Перші 120 дітей віком від 8 до 15 років із сімей захисників України зі Львівщини та Івано-Франківщини прибули на відпочинок у Закарпаття. Дві групи розмістилися у готелі «Гелікон» у селі Яноші на Берегівщині. Сподобалось, самі номера класні, класно годують, класний персонал, все дуже класно. Готель бомба. Весело, тут такі враження, кімнати дуже гарні, вид з вікна. Ми приїхали, вже і багато вражень. І відпочивали. А завтра маємо їхати в аквапарк. Так, на екскурсії різні. Дітей супроводжують наставники. Кажуть, для такого контингенту відпочинок вкрай важливий. Ми дуже вдячні за таку організовану поїздку, тому що мають діти можливість відпочити психологічно, заспокоїтися, змінити обстановку. І дуже гарно нас сьогодні прийняли. Гарна, цікава програма складена. Є організатор цього заходу. Я думаю, що ми гарно проведемо цей тиждень. Діти задоволені. Всі ми настроєні дуже оптимістично, гарно, на відпочинок. Такий соціальний відпочинок дітей у Закарпатті організували завдяки співпраці з угорськими партнерами, що триває вже 8 років поспіль. З Коломиї 31 дитина. До того, щоб могли побути у літньому таборі, це робиться програма, дякуючи уряду Угорщини. І це вже такі програми робляться не перший рік. І наш, так само у нас є благодійний фонд «Чисте серце», який вже роками, 8 років підряд, відправляє дітей. Не тільки в Берегово, а відправляв і Угорщину. Це більше 3,5 тисяч дітей було за підтримки уряду Угорщини. Вже мали можливість відпочивати. І знаю, що надалі буде це продовжуватись. І ми дякуємо. Незабаром ще одна група приїде у Яноші. А 32 вихованці соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид» в Україні з міста Ірпінь, Хмельниччини, Тернопільщини відпочиватимуть на базі спілки зеленого туризму у селищі Вишково на Хущині. Це взагалі унікальна ситуація в тому, що, як правило, ми завжди говоримо про те, що ми кудись відправляємо дітей. Там в неділю відправляли військових дітей, військових тилогоспільної бригади «Шатор Уйгей». До нас звернулися консул зі Львова, консул почесний угорський із Івано-Франківська Василь Шунюк. І мова йде про дітей, які були в Бучі, в Чернігові, від дітей-переселенців, які зараз в регіонах є Івано-Франківська і Львова. І часу створювати щось вже в нас не вистачило за кордоном. Тому було прийнято рішення разом з Міністерством закордонних справ Угорщини, генеральним консулом Йозефом Бочкою, що кошти, які в ГТЦ ТИСа, ми зробимо так, щоб ці діти відпочивали в Закарпатті, а саме в Яноші. Голова Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСа Оскар Шестак повідомив, що організатори поставили перед собою важливе завдання, щоб діти, які жили у напрузі у зоні бойових дій, та діти українських військовослужбовців мали можливість відпочити у спокійній обстановці хоча б протягом кількох днів. Цей захід фінансує Міністерство закордонних справ Угорщини. Для організації відпочинку виділили 22 мільйони форінтів. За ці гроші наші колеги розробили цікаву тижневу програму для дітей. Так, будуть спортивні дні, поїдуть на Синєвирське озеро, відвідують Мукачівський та Ужгородський замки. Будуть різні факультативні заняття на випадок поганої погоди. Це маленька частина масштабної спільної угорсько-української програми у сфері допомоги. Оскар Шестак каже, ніколи не думали, що буде потрібна такого роду підтримка у непростий час для України. Але маємо такі сьогодні завдання і будемо працювати і надалі у цьому напрямку.